Зараз тенденція змінилася. Ми вже готуємось до наступу, до штурмових дій. І ось на протязі 2 тижнів наш батальйон займався навчаннями. От, ми готові до виконання бойових завдань. Поступово ми просовуємось далі, займаємо позиції ворога. От, ну, потихеньку і досягаємо своєї мети. А вони самі хочуть виконувати ці задачі, і вони мотивовані. Тому я бережу своїх хлопців, я їх дуже люблю, ми як одна родина. Я все роблю для того, щоб максимально повернути моїх хлопців до своїх родин, живими і неушкодженими. Тому що ці хлопці – це скарб Києва, це скарб України. Ці хлопці, які прийшли в перший день війни, це той фундамент нашої нації, на якій тримається Україна.